Вітаю вас. Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Страх, руйнування та смерть – це все, що залишають по собі російські окупанти. Але ми вистоїмо. Завдяки залізним вмінням наших захисників та захисниць та вірі українців у свою країну і перемогу. Далі історія про те, що довелося пережити під час окупації мешканцям Миколаївщини. І 2-3 рази в день ток, ток і тільки ток. Сергій показує зерносховище, одне з місць, де його з кумом катували рашисти. Брали такий прибор, вони комбатом його називають, такий прибор для вирабатування тока. І цепляли куди хочеш, цепляли на ноги, на руки, на уші. Ну, це хуже всього на уші. Ну, з одної сторони, може, і краще. Бистро виключаєшся. А на ноги, на руки – це, ну, страшно. Дуже тіпало. Сергій згадує, як путінські солдати, наче збоченці, урізноманітнювали тортури. Це я тільки бачу в фільмах, коли тряпку лужать, народ і ллють воду. Оцей горох нам викривали рот і сипали в рот. Потім ложили тряпку на рот і лили воду, щоб ми його глотали. Починаєш це все випльовувати, починають кидати собак, овчарок. Дуже люблять вони собак, овчарок. Спускали. 47-річному чоловікові й досі важко згадувати усе, що довелося пережити. Каже, страшно було з перших хвилин, як окупанти вдерлися до населеного пункту. Насамперед за найрідніших – дружину та доньку. Моя сім'я була, жінка, дочка, теща. Потім я їх відправив, бо дуже часто тут стали росіяни їздити. Дуже часто. Вже було страшно. Чоловік об'єднався із кумом. Разом допомагали односельцям з евакуацією. Вже багато хто знав, що ми вивозимо. Потім уже стали тут росіяни. І тому лазейку знайшли. У них під носом проїжджали за кладбищем. Коли ж рашисти остаточно осіли в селі і заборонили місцевим виїжджати, довелося шукати нові шляхи евакуації. От йде поворот в сторону, от це називалась дорога життя. Через цю дорогу багато людей було. Ми тільки з кумом скільки повивозили. Дуже багато. Хто саме і навіщо здав чоловіків окупантам, Сергій не знає. Добрі люди написали, що ми людей вивозили. У мене син служить. Ну, служив, не був в АТО, але зараз служить, воює. А мого кума і син в АТО був, зять в АТО, зятя чоловік, ну, батько теж в АТО. І та собака показала всіх, де хто живе. Наступна поїздка стала для чоловіків останньою. І вже повернулися. Ми якраз ще трошки не доїхали, смотримо, їде зетка, бронірована машина з пулеметом. І там теж сидів один хлопець. Він показував, де хто живе, де нас може знайти. Тепер Сергій про руський мір говорить лише з гіркою іронією. Руський мір! Руський! Освободитель, як вони кажуть. Да, освободили. От води, от света, от газу, от сімей. А як ваша родина, як вас переживала, в принципі, це все? Для них ми не люди. Вони самі так кажуть, ви не люди. Ви пиль для нас. Будемо робити те, що хочемо. Ну так. На допитах чоловіків загарбники звинувачували у підривній діяльності. Що, хотіли школу взірвати? На що, я роблю? На що? Що мені школа поганого зробила? Собирали групировку з кумом, в Херсон собиралися їхати, пам'ятники ламати. Та найбільше їх цікавило, де переховується Степан Бандера. Постоянно вони спрашували за Степаном Бандеру, що мене, що мого кума. Я їм відповідаю, кажу. Який Степан Бандера? Де ви його прячете? Я говорю, його в живих нема вже багато-багато років. Ти брешеш і все. Скажи, де Бандеру прячете? Ми його швидко вб'ємо і підемо отсюди. І нікого не будемо чіпати. Під час катувань чоловіки не притомніли. Коли їх ледь живих відпустили, односельці не вірили, що вони стануть на ноги. До мене не було живого місця. Хто мене бачив, всі думали, що я теж не вижив. Оце все було сини. Я десь місяць дихав через раз, спав тільки сидячи.
Тому що зараз пройшло скільки времени, ще нічого, нічого. Ось зараз чую, що на ноги ця процедура трошки дала. Важко ходити. Проте зараз Сергій думає про інше. Чекає зустрічі з рідними. Саме думки про них допомогли витримати тортури. Смисл життя, дітки. Щоб вони цього не бачили. Я вже більше года не бачу свою дитину. Їй виповнилось 16 років, а її не бачу. І жінку більше года не бачу. Вони в Польщі. Скучаю. Раді цього і жив, і вижив. Раді цього, щоб їх побачити. Щоб на свадьбі в дочки погуляти. Внука чи внучку понянчити. Це без різниці. Обняти. Скоро повинні приїхати. Вже немає. Слава Богу. А дасть Бог. Я в цьому уверений. Дуже уверений, що скоро буде наша перемога. Їх на Україні не буде. Геть не буде. Так, наші люди здатні витримати та перемогти. Але ми завжди будемо пам'ятати, скільки біди російська армія принесла на нашу землю. 16 березня 2022 року на драмтеатр у Маріуполі росіяни скинули надпотужну бомбу, зрівнявши будівлю із землею. Це сталося лише за 300 метрів від притулку, в якому ховалася сім'я Тарасових. Голова родини Михайло згадує, того дня вони з дружиною та сином зазнали справжнього шоку від почутого та побаченого. А вже наступного дня горів їхній власний будинок. Давайте почуємо цю моторошну історію. Утром почався обстріл Маріуполя 24 февраля. Обстріл почався в основному, це було слышно, з восточної сторони. Я жив в центрі міста, тому таких обстрілів в центрі одразу не було. Мій син старший, він мені позвонив, що дома їх обстрілюють і он со своей семьей собирается к нам, чтобы в центре города было гораздо тише. Значит, когда они уже приехали к нам, у нас света не было, воды не было, газа не было. И прекратилась уже связь по телефону. Так мы прожили где-то 4-5 дней, может быть. Вот. И потом начались обстрелы центра города. Но оставаться в доме было уже страшно. Надо было искать бомбоубежище. В нашем доме не было это приготовлено. Единственное место поблизости было – это драмтеатр и строящийся собор. Собор был через дорогу от нас, и там приспособились, и там находились в этом подвале. Прожили мы там 8 дней. Все. В это время, как раз 16 марта, был разбит драмтеатр. Это буквально метров 300-400 от нас было, когда разбили этот театр, и там погибло очень много людей. А выйти, чтобы что-то хотя бы взять, практически невозможно. Обстрелы были вокруг. Были трупы. Был и случай такой, что в этой церквушке или соборе это не в самом, а во дворе. И там стояла буржуйка. И выходили там, чтобы кипяточек вскипятить можно было, чтобы чай попить. Мой сын вышел
И там был протоиерей, молодой парень. Они вместе подогревали там воду. В это время вот этот вот самолет налетел. Вот, сын мой убежал сюда укрыться, а этот работник этого собора вот, пошел закрывать ворота. И в это время снаряд упал прямо сюда, в эту, где буржуйка стояла. Ну, буквально на то место, где эти люди стояли. Протоиерея этого ранило в руку, в живот. Его отнесли сюда, в собор. Ну, никакой скорой помощи невозможно было, ничего. Там просто он лежал где-то 2 дня. Потом уже его каким-то образом отправили в больницу. Ну, а там, я же говорю, ни света было, ничего. Фонарики, которые у нас были, они быстро закончились. Вот. И жили вот эту 8 дней без света, без связи, без питания, без ничего. После того, как разбомбили драмтеатр, это 16-го, а 17-го загорелся наш дом. Дом был напротив этого собора, буквально через дорогу. Он горел на моих глазах. Вот, а сделать ничего нельзя было. И обстрелы. Обстрелы, я говорю, были со всех сторон. Все, дома, частные дома уже начали гореть там вокруг. Ну, выйти практически было невозможно. Я был с сыном старшим, вот, и у нас во дворе стояла шестерка машина. Вот, машину эту, ну, побило стекла, все, но она была при нас еще. И когда уже начались вот эти обстрелы, все горело, вот, все... деваться уже нам, оставаться уже там было практически невозможно. И мы 6 человек в эту машину впихнулись, вот, и поехали. Куда ехать, мы не знали еще. Просто выехать с города. Все. Значит, я пережил Великую Отечественную, хотя мне было тогда... Ну вот в 43-м году, когда отступали немцы, мне было тогда 4 года. Но я отлично помню, как немцы выходили. Они людей не расстреливали. У меня сестричка старшая, мы с ней выходили, это контора, которая была напротив, колхозная. Немцы были в подвале, там, ну типа погреба такого, вот подвал был, вот. И мы подходили туда с сестрой, и нам выбрасывали оттуда там колбасу, там что-то такое, кусочки небольшие. Ну, как-то вот немцы больше человечно относились, чем вот, вот эти вот все обстрелы. Вот, и такое вот отношение к людям. Кількість загиблих у Маріупольському драмтеатрі і досі достеменно невідома, як і загальна кількість загиблих містян. А далі історія війни з Київщини. На нас летіли крихти шиферу, наче сніг. Так 37-річний Віктор Єфименко з Мар'янівки Київської області описує момент, коли ворожий снаряд влучив у сусідній двір. Ну, безпосередньо я дізнався із звуків вибухів. Це було на 5:30 ранку. Страшно було, будинок колотився. Потім на другий день теж ще ж, якби не було, щоб була можливість виїхати. Люди, хто мав таку можливість, поїхав. Ми вирішили залишитися. Був дуже потужний вибух, коли підривали міст. Ой,
Потім ми з дружиною вирішили йти в таке бомбосховище. Ну, розуміли, що війна, що це може і прилетіти, може не прилетіти, але вирішили все-таки сім'єю йти туди, хоча б спілкуватися із своїми знайомими, сусідами, ну і убезпечити себе. В день йшли додому, там ще було світло, могли подивитися новини, була можливість там, ну, якісь гігієнічні процедури, там, їсти, зварити. Варили їсти, приносили там людей, які, ну, які не ходили, які боялися, тому приносили її туди. Ну, а потім зайшли, ми вже побачили, що їде. Десь з годин 9 я почув вибухи віддалені з сторони Іванкова. Ну, вони йшли сюди потужніші, потужніші, потужніші. Ну, а потім вже десь снаряд, ну, не знаю, САУ, мабуть. Ось погріб, і десь метрів, може, 10 сарай дерев'яний стояв в сусідів. І якраз пряме влучання в цей сарай був. Двері в погріб відкрились, ну, вакуумом. Повністю розлетівся цей сарай, там будинку трошки шиферу зацепило, то такий сніг із шифера практично йшов, ну тоді було дійсно страшно. Був тоді бій, ну і ще, мабуть, числа це 24-го вночі, десь 25-го в 12 годин ночі ми сиділи в погребі, прилетіло 6, ну я так думаю, що це були гради. 6 штук прилетіло в село, але слава Богу, що ні будинків не зачепило, а попадало так. Там провода електричні пообривало. Коли ви завтра узнаєте, чи сьогодні, чи там, через хвилину, узнаєте, що наступив мир і війна закінчилась? Що ви зробите? Ну, ви знаєте, так як я вчитель історії, я не думаю, просто надія є, що вона так швидко закінчиться прямо в один день, але я не думаю, що це буде в один день. Щоб сказати, щось я зроблю екстраординарне, ну, ясно, що я буду радий там. Ну, дуже радий буду. Ну, що можна зробити? Ну, що я можу зробити? Ну, це добре, це радість. Це радість просто за всіх. Віктор Єфименко переживає, що ця страшна війна може затягтися на роки. Але, як і тисячі українців, намагається не занепадати духом і робити все можливе, щоб наблизити перемогу. Ми обов'язково переможемо. Вірте і допомагайте Збройним силам України. Я Андрій Данілевич. Я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Вайбері. Підписуйтесь. Ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.